Олеже Володимировичу, можете мені, будь ласка, пояснити? От, знову ж таки, що наперед вами спілкувалася з Олегом Катковим, він говорить про те, що якби, наприклад, був Петріот у Харкові, так, то його б вже знищив там, ну, хвилин за 20, де він там з'явився. Цілком імовірно, тому що в першу чергу вибивають систему управління протиповітряної оборони. Справа у тому, що ну, от для розуміння, для того, щоб Петріот працював, треба включати радіолокаційну станцію. Так от, який вона ефект дає, якщо ви заходите в кімнату вночі чи пізно ввечері, там темно, ви нічого не бачите, ви вмикаєте що? Світло. Так от уявіть собі, те ж саме бачить противник, коли вмикається радіолокаційна станція «Петріот». Це лампочка, яка горить в темноті. І тому, відповідно, її треба захищати. І при такій близькості до лінії фронту фактично неможливо. От якби були F-16, вони сьогодні призначені. То, ну, той варіант, який нам обіцяють, там блок 50, це варіант модернізації F-16, він співпрацює з комплексом «Петріот». І в цьому випадку літак може відігравати дві ролі. Або радіолокаційної станції розвідувальної. От, тоді так, він може і збивати, і може збивати. Або наводити пускові, які стоять на землі, або отримувати цілівказівку і збивати те, що летить і на сам Петріот, і на місто, яке він охороняє. Так що тут для самого Петріота треба було б ще ставити деякі системи ППО для того, щоб вони його захищали. У головному управлінні розвідки нашому говорять про те, що завдавати ударів по російських НПЗ допомагали росіяни і кажуть, що число кандидатів для диверсії велике, деякі були росіянами українського походження, інші були неідеологічними росіянами, завербованими в обмін на плату. І також відомо про те, що росіяни хочуть відновити наразі всі пошкоджені НПЗ до кінця весни. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, якщо ну, посилатися так і на думку ГУР, так, про те, що там велика кількість росіян є бажаючих допомагати, тоді знову ж таки, про що це свідчить, про які настрої на території Російської Федерації, знову ж таки, чи може тоді це говорити про те, що ну, якби у нас є додаткові можливості, і тоді кількість цих ударів на території Російської Федерації буде більше із різних побочки? Ті, хто співчуває, нам завжди є. Це точно так же, як і ми тут коригувальників постійно ловимо. Точно так же є такі люди, які співчувають. Тим більше, що на сьогоднішній день, до речі, за рахунок самих оцих ударів, деякі, як кажуть лікарі, для того, щоб людину переконати в чомусь, треба її ввести в стресовий стан. А потім вже можна заспокоїти і дати можливість їй осознати, ну, переосмислити те, що відбувається. Так що і самі ці удари тож сприяють переосмисленню. І там, да, там настрої міняються. Не так швидко, як би нам хотілося. І поки що ті люди, які готові співчувати нам і допомагати нам, їх дуже мало, але вони є і вони ховаються, ну, майже працюють на нелегальному положенні, тобто фактично в підпіллі. Не самі вони, а допомога отака, таким чином йде. Але вона є і вона йде. І це говорить про те, що у нас будуть можливості наносити удари. Ви ж дивіться, як точно наносяться удари. А це говорить про те, що координати відповідають дійсності. От. Так що я думаю, що ми продовжимо цю роботу. І не дарма, як сказав Василь Малюк, голова Служби безпеки, що фронт, у нас фронт, цілий фронт, нафтопереробний фронт в Російській Федерації. Чим більше ми будемо виконувати таких ударів, тим менше палива дістанеться для самохідної гармати, танків ворога на лінії фронту. І, до речі, вже там є такі перші ластівки в тилу, вже починають вводити потрохи ліміти, поки що, в тилу, не на фронті. Щодо відновлення нафтоперегонних заводів, то так, я би так, не був так, заявив міністр енергетики, так. То я би не був тут таким оптимістом, ну, як росіяни, як завжди пропаганда каже, завтра все буде працювати. Справа в тому, що ці колони є унікальними, і їх не можна, як колись Путін, пам'ятаєте, казав, що пішли в воєнторг, купили танки і гради. Да?
таку, і ці колони не підеш в магазини, не купиш. Вони виробляються під замовлення, під кожне підприємство, під його потужності, цього підприємства, розрахункові потужності. Тому, а в Російській Федерації такого виробництва не існує. Всі нафтоперегонні колони, вони вироблені за межами Російської Федерації. А от зараз в умовах санкцій подивимось, хто наважиться для Росії підписати контракти, почати виробляти і постачати в Російську Федерацію такі колони. Я думаю, що вони будуть дуже довго чекати чи шукати того, хто ним це зробить. Ну, є один кандидат, я бачу, це Китай, можливий. Але в будь-якому випадку я би розраховував, ну, приблизно до кінця року, не раніше. І то це так, оптимістично. Олеже Володимировичу, традиційно три блиц-запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, от учені Путіна, більше агентів Бьорца чи Буданова? Ще раз. В оточенні Путіна більше агентів Бьорнса чи Буданова? Ну, думаю, що все ж таки Бьорнса. Чому? Тому що Сполучені Штати вже давно працюють в Російській Федерації, а ми почали, ну, принаймні з 2014 року тільки почали. От. Хоча тут я би не кількістю мірявся, я би ефективністю мірявся. Колись генерал Буданов сказав, що, ну, я так зрозумів, що там вплоть до того, що наші агенти присутні на нарадах в Кремлі. Як він сказав, що за 5 хвилин після закінчення наради у нас вже є протокол, стенограма, точніше, не протокол, а стенограма цієї наради. Так що по кількості Бьорнс випереджає, це безумовно, а от по якості тут би я посперечався. Росіяни мають своїх агентів у владних українських кабінетах? Так. На жаль, шпигунська робота, вона завжди є потреба, є запит на такі дії, і, на жаль, такі люди є. До речі, зовсім недавно був викритий в Генеральному штабі Збройних сил України, був викритий такий агент за допомогою служби, в тому числі Служби безпеки України. Тобто комплексна була робота, і такий агент був викритий. Так, Василь Малюк про це говорив. Скажіть, будь ласка, від кого залежить перемога України? Ну, знову ж таки, почну з слова, на жаль, вона залежить не від нас, а від наших партнерів. Як тільки партнери дадуть нам необхідну кількість зброї, ми можемо більш-менш гарантовано і не в далекій перспективі вирішити це питання.